Добрий ранок. Ви тільки подивіться. Хмари неначе намальовані. Я обожаю цей краєвид. Ну, чесно, просто сидиш, стоїш і там хмари. Кайф. Всім гарного дня. Уже оділась, умилась, почистила зубки. І дав мене герпес. Нічого страшного. Скласти треба стірку. І далі ждати, що нам день щось грядущий принесе. Чуть-чуть тут пообірати, попилососить. Все в мене як обично, нічого сверхнового. Все примерно, приблизительно одно і то же. І це мені дуже подобається. Люба пішла на манікюр, а я уже жду-жду її. Мені вже цікаво, що там їй зроблять, який манікюр який зроблять. Це фронт роботи. Зараз будемо його роботати. Один мій глядач. Кстати, мене от прям, я трохи перфекціоніст, мене ота коробка синя трошки напрягає. Казав мій один глядач, що каже, ну от дивлюся твій канал, ну от все одно і то же, ну все одно і то же. Ну, щось друге познімай. А що ж я познімаю? Як у мене такий формат влога? От влог, я свою життя знімаю. Що я роблю? Попісяла, покакала. І так далі. Я більш нічого і знімати не хочу. От іменно в Ютуб. Мені так легко отакий формат знімати. Нічого не без видумок. Все як є, все так і знімаєш. З одної сторони, це найлегший формат, що не треба нічого придумувати. А з другої сторони, найважче, бо пускаєш людей в своє лічне пространство, можна сказати. Ну, опять же ж, це вибір кожного. Це мій такий вибір, я таке знімаю. На TikTok я знімаю всякі прикольчики, наприклад. А тут я вибрала собі, розмежувала так, що сюди зніматиму ось такий формат влога. А люди вже вибирають для себе, дивиться їм чи не дивиться. Що це за штани? Вправу для гарного настрою. Ой, а часи, якби, щоб завести, щоб время засікти. Время, времішка. Я не знаю, як це працює, мабуть, за те, що отут оця частина розминається і потім хороше настроєння, а може це я сама собі внушила. Так, буду считати до 60. Non più trai farfalloni amoroso, notte giorno di torno girando, delle belle turbando a riposo. Положи телефон, суши волосы. І виключу цей звук кончений. Що ти кривиш морду? Що я кривлю морду? Так. А чи ти прицепилась до мене? Ділаєш отак. Чи ти прицепилась до мене? Ну, тому що зачем ти так ділаєш? Даші показуєш. Я... Надінь другу якусь футболку, вона ужасна. Якась... А що тут? Він мав тут надписи якісь. Там була надпись «Я же мать». Больно отут? «Я же мать»? Так. Да. Больно? Ну, типа, коли торкаюсь тільки. Мені колись теж так зробили. Тобі прямо аж туди всередину вона запхнула, чи що? Ну, я не знаю, але там була кров. А вона чимось обеззаразила? Так. Да. Антисептиком вона все обрала туди. У мене вариться картошечка. І буду робити... Що це? Хлібні крошки. Рибку пожарю і зроблю салатик. Зараз ще капусту достану і цибульку. Я ніколи так не кажу. Що ти не кажеш? Я з тебе завжди не зрозуміла? Ти не, ніколи не кажеш. Що ти... Я не кажу, що я зрівнюю тебе з Дашою. Ні, ти казала, ніби, Люба, ти зрівнюєш тебе з Дашою. Іди, іди, Боня. Іди на місце, Боня. Давай.
Та вже всі бачили, господі. Баба Наташа, вона казала, що цей тобі її скинула. Ага. Познімаєш. Що буде? Не знаю. Ми з Дашою йдемо гуляти. Ми погуляли. Даша пішла в туалет, я її йду на двору. Да. А що? Ну, якщо буде, маєш ось якісь там моменти. Зробила салатик, по чуть-чуть його вже поджираю. Пюрешка. Надо оце все діло витерти. І зайду рибку. Вкусняшка. Вкусняшка. Вона довго жариться, ну, нічого. Коли вона жариться і буду я їсти, наконец, то я вже хочу їсти. Ви можете сказати, що я ізвращенка, але я навіть в пюрешку додаю сухий часник. Наскільки це моя любима приправа, що просто, і от пюрешка, вона така прям вкусна, така вкусна прям робиться, прям клас. Сіла їсти. Самому їсти скучно. Хоча треба думати про їду. Їсти медленно. Я вчора слухала Ошу, він сказав, їжте медленно. Щоб цей вкус розпространявся по всьому тілу. А буду медленно. Старатися, по крайній мірі. А ще знаєте, який кайф їсти руками. От прям клас. Мені подобається їсти руками. Якось руками воно по-особенному вкусно. Присмакувати, пальчики облизувати. Хотіла сказати вам всім спасіба, що ви мене дивитесь. Хотіла сказати спасіба Тіктоку, Ютубу, Інстаграму. І людям, які мене дивляться і продвигають. Якби я не займалася, чим я зараз займаюся, я б, мабуть, вже десь була в психушці. Я б просто б сошла з ума. Я пам'ятаю, я стояла біля вікна і чувствувала, як я схожу з ума. А тепер у мене є заняття. Я хоч щось роблю для людей. Да, я роблю для людей те, що мені подобається. Знімаю відосики. Мені це подобається. І людям. Нравиться. Чи знаєте, треба задавати собі питання. Коли їмо. Що я їм? Чи полезне це мені? Чи вкусно? Вкусно і полезно. Собака щось моя від мене хоче. Обожаю. Обожаю вихідні в своєму цьому районі. Дивіться. Люди! А, ну там дві машини йдуть, і все. Більше немає. Нігде нікого. Не, щоб вийти по сонечку гуляти, так я дождалася до ночі. І на ніч глядя, іду тепер гуляю. Гулюю собачку і гуляю. І наділа теплішу цю курточку, ту, що мені дівчинка прислала. Спасибо їй. І мені в ній дуже даже не жарко, от чесно. Прям я б даже і капюшон наділа, чи що я зараз успішно зроблю. Дивіться, як хоп. О, от. Ці вісюльки трохи висять, їх треба. Дома, коли буду, розправлю курточку. І йду. Куди йду, не знаю. Кудись піду. От, зустріла дівчат. Любу зустріла, зараз йдемо додому стиратися. А та маска є, Люб? Зараз йдемо додому. Можемо в парк піти ще. Хочу. Магазин. А що нам треба? Ні. Нам нічого там не треба, вроді. Так, ребятки, міні-розпаковка. Шоколад Рошен по акції.
Далі мороженко. Одна Люба з'їла. Далі банани завтра на смузі. Оце такі лучші банани, чим брати зелені недоспівші. Оце взагалі суперські, особливо якщо на смузі, на морожено. Взагалі ідеально. Так, хлібушок. І все. І все. Що це таке? І Люба. Що це таке? Боже. Це з Бонні. Кров. Десь поранила лапу. І ти вже замазала, да? Блін, де вона умудрилася? Ану. Заходжу я в ванну. Наблюдаю таку картину. Тут киця. Там за шторкою сидить моя Люба. В оцю розетку всунуте оце зарядне. І Люба благополучно Люба клацає телефоном на зарядки. Получила виговор. Да, Люба? Скажи мені, Люба, пожалуйста, в тебе є мозги? Ні. Я так теж думаю. Особливо в цій ситуації так точно нет. Лягла я тут і думаю, що воняє? А то воняють Любині носочки. Фу, вона їх тут положила і благополучно пішла купатися, займатися своїми ділами. А ще у нас дуже холодно. 15 градусів на градуснику. Люба включила обогріватель, бо, ну, по-моєму, 15 – це занадто. Ще там 18, да, терпімо. А 15 вже ні. І наше відео добігло до кінця. Дякую, що ви дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми вас любимо і всім пока!